Дорогі сподеї Національного університету Острозька академія, щиро вітаємо вас з Міжнародним днем студента. Це свято традиційно об'єднувало нашу академічну родину. Давайте разом згадаємо наші мистецькі конкурси, культурні заходи, співанки, жваві дискусії, спортивні турніри, у яких ви завжди берете активну участь, згуртувавшись та об'єднавшись навколо спільних крутих ініціатив. Ви гордо несете ім'я спудея Національного університету Острозька академія, правонаступника першого закладу вищої освіти Східної Європи. На жаль, цьогоріч карантинні обмеження внесли певні корективи в наше життя, і нам не вдалося провести низку традиційних заходів. Та попри складні епідеміологічні умови і вимушене дистанційне навчання, пам'ятайте про те, що ви завжди є важливою частинкою нашого університету – великої та дружньої академічної родини. Ми пишаємось та щиро радіємо успіхам кожного із вас у навчанні, спортивних заходах, громадському житті нашої «Альма-Матер». Особливі вітання нашим студентам-першокурсникам, які вперше відзначаються свято. Ви стали гармонійною частинкою нашої великої академічної спільноти. Бажаємо, щоб ви завжди відчували підтримку ваших друзів, наставників, рідних та коханих людей. Переконані, що незабаром ви станете справжніми фахівцями своєї справи. Досягайте успіхів та впевнено йдіть до мети. А Острозька академія завжди буде вам у цьому допомагати. Зі святом, дорогі спутеї!